Це найкращий день. Олег Винник планує повернутися в Україну. Це так набридло кожного божого дня. Тема номер один – я. У співака закінчилися гроші, ну а вдома чекають вірні фанатки, котрі готові забути його висловлювання щодо свого виїзду за кордон на третій день Великої війни через, цитую, невиліковну хворобу, яку сам не може пояснити, і знову ходити на його концерти. Мені, чесно кажучи, незручно, але я просто хотів, як то кажуть, насправді показати, наскільки мене відросло волосся за час війни. Слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерів і таке інше. Тут складно дуже в Берліні з цим. Про те, що Олег Винник планує повернутися до України, а також те, що в нього великі проблеми з фінансами, сказав блогер Богдан Безпалов, посилаючись на людей з оточення співака. Мовляв, команда виконавця займається розробкою плану його повернення, втім зробити це майже нереально, тож перед цим Винник збирається у Євротур для благодійності. Хоча б якісь мізки в Олега залишилися, тому він розуміє, що в Україну буде дуже складно інтегруватися. Не вийде, неможливо. Тому зараз Олег Винник, маючи великі фінансові проблеми, з оновленим складом своєї команди ламає голову, як саме він може оголосити європейський тур і виступити за кордоном, заробляти грошенята для свого красивого життя за рахунок українських біженців-вовчиць. Все це буде під соусом допомоги Збройним силам України. Адже у Винника є благодійний фонд, через який нібито буде надаватися допомога. Богдан Безпалов, блогер. Ця благодійність Винника може виявитися оманою, а тому вестися на це не слід, додає блогер. Якщо він анонсує Євротур, ви маєте зрозуміти, що ви не йдете допомагати силам оборони, а йдете на концерт людини, в якої егоїстична позиція бути там, де є гроші. Купленими квитками ви забезпечите його звичний рівень достатку. Тричі подумайте, ця людина більше не має нічого спільного з Україною. Він показав усім своє справжнє обличчя, і він там, де має бути. Богдан Безпалов, блогер. Сам вожак-вовчиць мешкає у Берліні. Від початку війни не висловлюється про криваву війну Росії проти України. Раніше він заявив, всі гроші, які заробив в Україні, нібито віддав на допомогу українській армії, тому і не проводить концерти на підтримку Збройних сил, як це роблять його колеги. Ба більше, Винник не збирається перекладати свої російськомовні пісні на державну. Каже, не бачить в цьому сенсу.